Півсотні саджанців туї працівники Національного природного парку Святі Гори висаджують на алеї неподалік свого офісу. Так відновлюють знищені окупантами рослини. Ми туйки висаджуємо по алеї, де вони були знищені. Десь небагато, десь оце, думаємо, десь полсотні туєк висадити алею, обновити, для того, щоб все-таки культурити наше місце роботи і місце перебування. І люди ж йдуть і по алейки. Спалені сосни – таких 80% лісу, каже Приймачук. Про долю червонокнижних тварин, гриб, птахів поки невідомо. Знищена у нас реліктова сосна. На склонах мілових гор полягла вся. Сосна мілова, вона приспособилась тільки ж на мілу рости, а це ж нестойка почва. Якщо тут іще стоять згорівші дерева, вони будуть іще стояти довго, поки не впадуть, то там все лежить. І безумовно, заплавні ці дубрави дубові теж пострадали дуже сильно. Працівники досліджують лише ту територію парку, де попередньо провели розмінування, але більша частина лісу досі замінована. Деякі наукові ще дослідження ми не проводили, тому що немає такої можливості. Все це ми будемо в процесі своєї діяльності досліджувати і будемо давати оцінку. Безумовно, тому що коли на місто Святогірськ, на наші ліси падали фосфорні боєприпаси, ми не знаємо наслідків тих навіть градів. Я знаю одно, що в 2014 році, коли ми обслідували в Ямполі ліси, і там, де галявини були від ударів градів, і трава не росла декілька років. Спалена військова техніка, розбиті господарчі споруди, трактори, пожежні машини. Такими парк побачили співробітники після звільнення міста. Ненависть до загарбника через край виливалася, тому що те, що вони натворили, нема ніякої причини не було для того, щоб таке творити. Враження таке, що вони знищували все, що можна було знищити, і людей, і приміщення, і природу нашу. Що їм треба, територія і надра, це вже питання не до нас. Наразі, каже Приймачук, в парку працює 50% колективу. Частина спеціалістів виїхали у інші регіони чи за кордон. До вторгнення було 117 людей, повернулися 43. 2 співробітника у нас загинуло, 2 поранено. Судьба їх невідома, тому що їх лікували в Сватово і, мабуть, їх вивезли в Росію. Тому невідома їх доля. А співробітники, які у нас Національний парк Святі Гори, територія 44 тисячі гектарів, без вилучення 11. І я вам скажу, що в основному ті співробітники проживали в ближайших селах, не тільки в місті Святогірську. І ми знаємо, що повністю знищене село Богородичне, де в мене 17 співробітників проживало. Точної суми збитків, за словами Приймачука, поки підрахувати неможливо. Вже зараз знають, що це сотні мільйонів гривень. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.